Що таке гірські породи? Твердий зовнішній шар землі – земна кора, утворений гірськими породами, здебільшого вкритими зверху тонким шаром ґрунту. З гірських порід складаються гори. Серед найпоширеніших гірських порід – граніт, пісок, глина, вапняк, мармур, базальт, крейда, вугілля і торф. Гірські породи складаються із мінералів. Граніт – кам'яниста, кристалічна, зерниста гірська порода, що складається з таких мінералів – кварцу, польових шпатів та слюди. Кам'яні гірські породи під дією перепадів температур та дії інших зовнішніх сил постійно руйнуються. Біля підніжжя скель нагромаджуються великі і дрібні уламки. Розсипчасті нагромадження невеликих гострокутних уламків гірських порід – це щебінь. Галька – обкатані і відшліфовані водою уламки гірських порід. Пісок утворився внаслідок їх подальшого подрібнення та накопичення. Із граніту і базальту переважно складається твердий зовнішній шар землі – земна кора. Вапняк утворився внаслідок накопичення відмерлих решток молюсків та рачків, які мали вапнякові черепашки – мушлі. Кремінь – дуже міцний мінерал, за допомогою якого викрасають вогонь. Крейда – осадкова гірська порода, утворилася на дні давніх морів із решток дуже дрібних організмів. Глина також має осадкове походження з відмерлих решток водяних організмів. Люди здавна видобувають і використовують гірські породи для своїх різноманітних потреб у господарстві. Дякую за увагу!